Розділ другий Про те, як один богослов навчав Гаргантюа латини. Батько Гаргантюа Грангузіє пішов у воєнний похід і вернувся, коли Гаргантюа минав п'ятий рік. Побачивши свого нащадка, він зрадів так, як може зрадіти батько після тривалої розлуки із сином, пригортав його, обіймав, цілував. А потім заходився розпитувати, як любому синочкові ведеться. Гаргантюа сказав, що ведеться йому дуже добре, краще й бути не може. Грангузья розпитував і синових няньок. Ті одна перед одною вихваляли хлопчика. Мовляв, і дуже він і спритний, і розумний, і кмітливий. Вислухавши їх, ущасливлений рангузіє. Звернувся до своєї дружини Гаргамели. Філіп, цар Македонський, збагнув, який розумний у нього син, побачивши, як юний Олександр правив своїм конем. А кінь був такий норовистий, що всі боялися не те що сісти, навіть приступитися до нього, бо вже багатьох вершників він скалічив. Одному зламав карк, другому ноги. Третьому розчерепив голову, четвертому вибив щелепу. Одного разу на іподромі, так називалося місце, де об'їжджали коней. Олександрові сяйнула думка. Кінь його шаленіє від страху, бо він боїться власної тіні. Отож Олександр, недовго думаючи, скочив на коня і погнав його проти сонця так, щоб тінь падала ззаду. Кінь миттю впокорився. А Філіп? Допевнивши, що син його має справді божественний розум, взяв йому у вчителі нікого іншого як Арістотеля, найпершого тогочасного мудреця філософа. От то я й кажу. Син мій Гаргантюа, теж наділений божественним розумом напрочуд ясним і глибоким. Коли ж його ще навчити різних наук. Він стане мудріший за всіх на світі. Я приставлю до нього якого небудь магістра, і хай той навчить Гаргантюа всього, що тільки він здатен осягнути, я нічого для цього не пожалію. Так і зробили. Малому Гаргантюа взяли за вчителя знаменитого богослова магістра Тубала Олоферна. Магістр зумів так добре викласти своєму учневі абетку. Що Гаргантюа вивчив її на пам'ять від початку до кінця і від кінця до початку. На це вони згаяли всього навсього 5 п'ять років і три місяці. Потім Гаргантюа витовк латинську граматику, молитовник, церковний календар і для цього йому знадобилося тринадцять років шість місяців і два тижні. За тих часів, що ви знали книжок, друкувати ще не вміли, їх переписували. Щоб переписати одну книжку, треба було півроку, а то й цілий рік. Тож і Гаргантюа переписав усі свої підручники. Він приносив із собою на уроки письмове начинення, яке важило сім тисяч квінталів. Пенал був як церковна колона завтовшки і завдовжки, а каламар висів на грубезних залізних ланцюгах. Ґарґантюа наливав туди ціле барило чорнила. Тубал Олоферн прочитав із ґаргантюа багатько примудрих і присвятих книжок від початку до кінця і від кінця до початку з коментарями Базікальє, Бевзенуса, Гатигреблюса, Теляньє та інших. На це пішло. Вісімнадцять років і одинадцять з лишком місяців всю цю науку Гаргантюа засвоїв як найкраще і блискуче склависпит. А потім Тубал Олоферн прочитав із ним календар, після чого віддав богові душу. До Гаргантюа запросили іншого вчителя Йолопіно Недолуга. І той прочитав із ними ще стільки примудрих книжок, що годі вже їх і злічити. Отож наш парубійко набрався такого розуму, що розум той зрештою завернув у нього заглуст. Грангузія кінець кінцем помітив, що син його вчиться охоче, проте пуття з того нема. Гаргантюади далі дурнішає, тупішає і соловішає. Батько неабияк стурбувався. Він звірив свій клопіт другу Донові Філіпо, і той сказав, що краще вже бути неуком, ніж учитися в таких наставниках, як Олоферн та Недолух, Адже наука їхня безглузда, навіть більше хибна, а мудрістю їхньою тільки памороки забивати. Так можна зробити Бовдора із найрозумнішого юнака. Як на мене, скінчив свою мову дон Філіппо. Треба б вам запросити в гості якогось хлопця чи юнака, що вчився недовго років хіба зо два. Познайомте його з Гаргантюа. І ви побачите, юнак той не поступиться перед вашим сином ні знаннями, ні вихованістю, ні кмітливістю, ні вмінням красно говорити. Не вірите? То поб'ємося об заклад. Грангузія відповів, що він згоден. І попросив, щоб Дон Філіп привів юнака якнайшвидше. Того ж вечора Дон Філіпо завітав до Грангузьє із своїм пажем, якого звали Евдемон. Евдемон ошатний, гарно зачесаний, до всіх привітався гречно, невимушено, а водночас і скромно. Бачите, який він вихований? прошепотів Дон Філіпо. А йому ж тільки дванадцятий рік минає. Ну, зараз ви переконаєтесь, хто більше знає і хто краще вміє поводитись марнославні базіки -богослови чи сучасні юнаки. Ґрангузія звелів покликати Гаргантюа. Коли той з'явився, Евдемон встав зі свого місця, спитав у Дона Філіппо, чи можна йому до Гаргантюа звернутись, і, діставши дозвіл, мовив: Високоповажений пане Гаргантюа, я щасливий, що бачу вас. Я багато про вас чув, про вашу незвичайну силу і вроду, про шляхетність, розум, доброту. І я знаю, як любить вас ваш шановний батько Грангузьє, як повсякчас ревно турбується тим, аби ви мали гарну освіту, виховання. Другого такого батька немає на світі, всіма святими присягаюся. За це ви повинні ще дужче його шанувати. А щодо мене. Я ладен вам вірно служити і всім чим тільки годен допомагати, запевняю вас у щирій своїй відданості, відданості на все життя. Любо було дивитися на Евдемона, на його свіжі вуста, на його очі ясні, чесні й щирі. Любо було й слухати його. Він говорив так голосно, чітко і такою причудовою Латиною. Що його, от, їй богу, без сорому казка не гріх би було порівняти із добрим старим Гракхом, і з і навіть земілієм. Ну, а Гаргантюа? Гаргантюа, замість відповіді, заревів коровою і вхнюпився носом у свій капелюх. Він не промовив жодного слова. Грангузья так розгнівався на магістра й Йолопіно недолуго, що ледве не прибив його на місці. Та Донові Філіпу вдалося його заспокоїти. Він звелів виплатити Йолопіно недолугу повністю все, що тому належало, і вигнав його із замку. Ех, аби ж то він сьогодні напився, як справжній богослов, чи то пак англієць і врізав дуба. Тоді не треба було б йому платити. Зітхнувши, мовив добряга на прощання. Коли великий богослов поїхав, Ґрангузьє сказав Донові Філіппо, що знову хоче з ним порадитись. І вони вкупі вирішили Ґрангузьє візьми синові за вчителя понократа, того самого вченого мужа, який виховував. Зділ третій Про те, як Гаргантюа вирядили до Парижа, на які здоровенні коняці він туди поїхав та як ця коняка винищила боських гедзів. Під ту пору Файоль, четвертий цар Нумідійський прислав із Африки Ґранґузія в подарунок коняку найбільшу, найвищу. І найнезвичайнішу з усіх коняк на світі. Завбільшки вона була як шість слонів, на ногах мала пальці, як кінь Юлія Цезаря, довгі, як у лангедоцьких кіз вуха, а ззаду невеличкий ріг. Масті вона була рудої, з ясними цятами та ще й у сірих яблуках. А хвіст. Грубезний, як стовп святого Марка, під ланже, і такий само прямокутний. З нього стирчали цупки, мов щетина, жмутки волосу, наче остюки з хлібних колосків. Ну, нічого не скажеш. Страховидний хвіст. Грангузіє, побачивши коняку, вигукнув «О, ти чудово. На цій скотинці син мій поїде в столицю. Їй богу, все складається якнайкраще з мого Гаргантюа колись вийде знаменитий вчений. Як кажуть, наука в ліс не заводить, а з лісу виводить. Рано вранці Гаргантюа, вчитель його понократ. Юний паж Евдемон та гурт служників, випивши, як звичаєм заведено, вирушили у путь. День був поїдний, соняшний, отож Грингузьє звелів, щоб гаргантюа взули в жовті сап'янці. Наші мандрівники ані трохи не нудилися і до самого Орлеана знай під'їдали та попивали. Потім вони в'їхали в ліс. Густий дрімучий, тридцять п'ять миль завдовжки і десь із сімнадцять завширшки. В лісі хмарами літали та гули мухи сліпні гедзі. кусючі нахаби накинулися на бідолашних коней та мулів і обліпили кожного з голови до хвоста. Та недовго вони розкошували. Коняка Гаргантюа в зовсім несподіваний спосіб розправилась із зухвальцями. Вона замахала своїм страхітливим хвостом і враз змела всіх гедзів, а разом з ними і ліс косила хвостом дерева, як косар траву. Незабаром ні від гедзів, ні від лісу не лишилося й сліду одне тільки голе рівнісіньке поле. Гарґенцюа був дуже тим утішений і сказав своїм друзям. Ну, тепер тут всякі погані ту бос!» Відтоді цей ліс називається боським. Через кілька днів. Розділ четвертий. Про те, як Гаргантюа відплатив городянам за зустріч і як він познімав великі дзвони з собору Богоматері. Відпочивши, ще раз підкріпившись, Гаргантюа подався оглянути місто. Всі, кого він тільки зустрічав, витріщали очі, що це, мовляв, за проява Заморська, і йшли за ним слідом. До слова мовити. В Столиці тоді жило без ліку бевзів, ледарів і гульцяїв. Забачивши якогось вуличного торговця чи штукаря, вони збігалися з усіх усюд, дивилися, тицяли пальцями і риготали. Юрба наступала гаргантюана п'ятий. І це йому кінець кінцем набридло, він побіг, куди дивилися очі й, уздрівши собор богоматері, всівся на його вежі. Зручно там мостившися і дивлячись на людей, що були внизу на майдані. Гаргантюа голосно мовив Ці пройди світи, певен я, сподіваюся, що я заплачу їм за в'їзд в місто і за зустріч. Що ж, хай так і буде. На парі йду, заплачу якнайщедріше, честю своєю присягаюся. Гаргантюа набрав повні легені повітря. І що з сили дмухнув униз. В місті враз знялася страшенна буря. Вітром знесло і змило 260 тисяч 400 душ, не рахуючи жінок та дітей. Ті, хто лишився живий, накивали п'ятами. Ледве зводячи дух, добігли вони до університету, там зупинилися. І почали лаяти клясти Гаргантюа на всі заставки. Оце так дмухнув три сто Стонадцять чортів тобі в печінку. Бодай би ти надувся так, щоб луснув, от таке парі вигадати. Отоді і охрестили місто Парижем. А доти, як твердить, страбон воно називалося Лютецією. А що всіх хто був присутній? Коли місту давали нове наймення, не забули спом'янути всіх святих тутешньої парафії, бо парижани народ строкатий, різномастий, з натури своєї не тільки запеклі законники, а й вишукані дотепники, то Іоанніус де Баранко твердить слово парижани походить від грецького парезіани, себто язикаті. Покаравши надто цікавий городян, ґерґенцюга звернув очі на великі дзвони, що висіли на вежах собору. Роздивився їх гарненько, а тоді вельми гучно і зграйно задзвонив. І тут йому спало на думку, що ці дзвони слід би повісити на шию його коняці замість бубонців. Він намірився відпровадити її до батька з гостинцями, оселецями й сиром. Скорий на діло гарганця познімав дзвони та відніс їх до заїзду, в якому оселився. В місті, коли про це довідались, щинився несусвітній шарварок. Адже ви знаєте, які живуть там баламути, недарма всі чужоземці дивуються з терплячості, а точніше з глупства французьких королів, які не карають їх немилосердною карою. Якби то я знав, де кубло цих єретиків та змовників. То викрив би їх і прокляв страшним прокляттям. Городяни величезною юрбою гунули до університету, де сидів за тих часів оракул Левенцін. Тепер його вже там немає. Розповівши, якого лиха заподіяв ґерганцюа місту, городяни благали в оракула поради й допомоги. Левенцін прорік. Треба вирядити до гаргантюа найстарішого і найдостойнішого богослова. Хай той розтлумачить прибульцеві, як псько, буде містові без дзвонів на соборі Богоматері. І, хоч деякі універсіали казали, що таке дорочення подобає виконати скорше риторові, ніж богослову, цією високою честю було вшановано високоповаженого магістра. Іоаннотуса де брахмардо. Іоанотус, нап'явши на голову свою магістерську шапочку, зачесавшися на манір Юлія Цезаря, добряче призволившись до порогів з варенням та святої водиці з погреба Біля воріт заїзду саме стояв понократ. Глянувши на прибульців, він дивом здивувався та потім подумав, що це штукарі. Ви на людський посміх так повбирались? спитав він. І у з Брахмардо відповів, що вони завжди так вбираються, що вони статечні універсіали магістри і прийшли до гаргантюа, за дорученням городян проситимуть його повернути на вежі собору богоматері великі дзвони. А він, магістр Іанотус, виголосить з цього приводу натхненну орацію. Понократ побіг до Гаргантюа і оповістив про нежданих гостей. Гаргантюа гукнув свого наставника філотомія, свого дворецького, юного пажа Евдемона. Свого конюшого гімнаста і понократа, і почав з ними радити раду. Всі зійшлись на тому, що дзвони слід віддати, та найперш треба почастувати гостей добрим вином. А щоб старий Іоанотос не залишався з того, ніби дзвони, повернуто завдяки невсепущим його турботам і обіцяні промові, вирішили так. Поки магістр частуватиметься, послати по префекта, ректора та вікарія і віддати їм дзвони раніше, ніж магістр попросить про це гаргантюа. а тоді вже хай учений муж виголошує свою орацію. Як урадили, так і зробили. Іоаннотуса щедро почестували, а потім запросили до великої зали. І він почав доброго вам дня, вельми шановані панове! Як було б чудово, коли б ви нам віддали наші дзвони. Вони до зарізу нам потрібні. Нам давали за них великі гроші. Бо якість їхньої субстанції пригарна і превисока. Вони мають здатність захищати від бур, дощів і граду наші виноградники, себто не наші, а всі довколишні виноградники. Якщо ж у нас не стане наших вин, то ми забудемо не тільки все, що знаємо, а й глузду рішимося. Уклінно прошу, віддайте. Наші дзвони, Ваша вельможносте! Якщо наші дзвони потрібні вашій кобилі, то уявіть собі, як вони потрібні нашому факультетові і всьому місту. Ці дзвони скарб нашого міста. Благаю. Віддайте дзвони. Якщо ви зглянетесь на моє благання. То я матиму від того неабияку вигоду. Місто подарує мені десять ліктів ковбас і пару штанів, в яких буде так тепло моїм ногам, а їй богу вельможні панове штани. Це дуже гарна штука. І мудрий, мужний мене погребує. Не всякий має штани. Це я по собі добре знаю. Зважте, панове, що я вісімнадцять днів готував цю чудову орацію. Тож прошу. Хай буде кесарю кесареве, а богові богове. Честю присягаюся вельми поважені добродії. Якщо ви хочете повечеряти зі мною, ми побенкетуємо. Ми славно побенкетуємо. Я заколов свиню і наготував кухву вина. Віддайте бо дзвони, а я вам подарую від імені нашого факультету прегарний збірник церковних проповідей. Хочете дістати відпущення своїх гріхів? Дістанете небом присягаюся і до того ж задарма. Ось я вам зараз доведу, навіщо нам наші великі дзвони. Коли його високість дзвін, який на дзвіниці дзвонарює, дзвінка сто так видзвонює, інші дзвонила його, чуючи, віддзвонюють над дзвінчим дзвінацтвом. Чудово сказано а вже ж. Хе -хе -хе. колись я красно вмів говорити. А тепер можу тільки ні санітниці ні версти. І нічого мені більше не треба опріч глека, вина та теплої постелі. Спину ближче до вогню, черево, до столу та щоб миска була повна. Ваша вельможність, ну віддайте бо дзвони. Адже місто. Й б... Один собі латиніст, він мешкав тут недалечко біля лікарні. Процитувавши мирського поета Бевзенуса, ой, вибачте, Понтануса, сказав. Ото було б добре, якби дзвони робили спір'я, а калатала з лисячих хвостів, Бо в нього, бачте, голова паморошиться від дзвону, коли він плете свої вірші. За це його оголосили єретиком. Адже в нас єретиків печуть, як млинці. Я й скінчив високоповажене панство. Жду оплесків. На останньому слові велимудрого і велемовного магістра Іоанотуса понократ та Евдемон зайшлись таким реготом, аж луна навкруги пішла. Іоанотус, дивлячись на них і собі гучно зареготав. Коли вони висміялись, Дарганцюа спитав у друзів, що йому робити із дзвонами. Понократ сказав, що слід ще раз добряче почастувати і Іоанотоса за те, що він так гарно їх розважив, а потім подарувати йому десять ліктів ковбас, пару штанів, триста здорових поліняк, двадцять п'ять вина. Постіль із трьома пуховиками з гусячого пера та велику і глибоку миску, тобто все, що на схилі літ йому потрібно і про що він сам сказав у своїй орації. Все це й було піднесено магістрові Іоанотусу, тільки замість штанів, Гаргантюа звелів видати йому сім ліктів чорного сукна та три лікці білого краму на підкладку. Адже хто може знати, які саме штани потрібні магістрові і які йому припадуть до вподоби. Дрова Іуанотусові понесли носії, ковбаси та миску потягли магістри наук. Сукно довелося тягти самому шанованому богословові. Однак справа на цьому не закінчилася. Старий шкарбан, дарма що Гаргантюа так щедро його обдарував. Став правити з міста, штани й ковбаси. Йому відповіли він уже дістав те, що йому належало, тож більше хай ні на що не сподівається. Те, що мені належало. Загорлав магістр Іоаното совпа, негідники, лобурі, пройди світи, де справедливість? Та я вас усіх, як облуплених, знаю. Адже я чинив усякі капості та мерзенні діла разом із вами? Ну, начувайтеся. Донесу на вас, королю, і він, бодай би я добра, не діждав, звелить усіх вас спалити живцем, як злодіїв, крутіїв та еретиків, що їх відсурався сам бог і знехтувала доброчесність. Власті, щиро обурившись, стали позивати Іуанотуса, та він домігся того, що суд відклали. Тяжба тривала нескінченно довго, а як по правді, Триває ще й досі. Під цю притичину універсіали дали обітницю не вмиватися і не купатись, а магістр Іоанотус не втирати носа, аж поки не висудить штанів та ковбас. Магістри й досі ходять не вмиті. З мокрими, замазаними носами, бо скоріше скінчиться. Розділ п'ятий ПРО ТЕ як Гаргантюа жив у Парижі. Після того, як дзвони знову було почеплено на вежі собору Богоматері, Гаргантюа забажав розпочати науку під орудою понократа. Однак той спершу вирішив довідатись, чого навчили Гаргантюа його перші вихователі і наставники. Як вони його виховували, як напоумлювали? Що зробили з хлопця Бевзя й тупайла? Отож попервах життя Ґриґенцю йшло як і раніше. Щоранку він прокидався близько дев'ятої години, довго дригав у повітрі ногами, підстрибував, качався в постелі, тоді вставав, одягався, зачісувався п'ятірнею, бо його колишні вчителі без угаву торочили, що зачісуватися по іншому, чиститись, вмиватися. Це марнувати дорогоцінний час, відпущений для земного життя. Потім Гаргантюа сідав снідати. Йому подавали варені тельбухи печеню смаженину шинку, ніжну і м'яку, мов масло, масну юшку із скибочками хліба, і він усе геть з'їдав. Поснідавши, Гаргантюа йшов до церкви, а за ним несли у величезному кошику його молитовник. Який разом з оправою та застібками важив одинадцять пудів і шість фунтів. У церкві ґарґантюа вистоював по двадцять шість, а часом і тридцять відправ, туди ж приходив його капелан, з ніг до голови закутаний у чорне, схожий на настовбурченого птаха, і завжди трохи на підпитку. Разом з ґарґантюа він бобонів молитви. Коли Гаргантюа виходив з церкви, йому підвозили на возі, запряженому волами чотки святого Клавдія. Кожна навестина була завбільшки, як людська голова. Він брав чотки і, походжаючи по монастирському дворищу та садку, проказував більше молитов, ніж їх проказують 16 самітників. Після цього він із півгодини читав. Але, як казав один комік, душа його була на кухні. Нарешті ґарґанцюа сідав до столу, вминав кілька десятків окостів, вуджені бичачі язики, ласував ковбасами кав'яром четверо слуг по черзі кидали йому в рот лопатами гірчицю. Далі ґарґанцюа їв м'ясо скільки влізе, і вставав з за столу аж тоді. Коли починало дути живіт. Він бубонів молитву подяку, коперсав зубах кабанічою кісткою, а тоді заводив баляндраси й слугами. Ці розстеляли зелене сукно, кидали на нього карти, бабки і ставили дошки для гри в шашки. Награвшися, насміявшися, нажартувавшися, Гаргантюа лягав на широку лаву або на м'яку постіль. І засинав сном праведника. Прокинувшись, він довго протирав очі і нехотя сідав до навчання, насамперед починав зубрити молитви. Опісля брав чотки, варганився на старезного мула, дев'ятеро королів уже їздили на ньому, і їхав визволяти з пастки кроля. Повернувшись. Гарґенцюачем чикував на кухню подивитись, що там смажиться. За вечерею він знову наїдався так, що лізло через пельку. Частенько він запрошував до вечері сусідів. Ті об'їдалися й собі. Після вечері Гаргантюа знову грав у шашки чи в бабки, а тоді лягав спати і спав вісім годин поспіль, так що й гарматами годі було його розбудити. Отак Гаргантюа жав і віяв свій час. Понократ, надивившись на все це, вирішив навчити свого плеканця жити по іншому. Насамперед, він познайомив Гаргантюа з ученими, щоб заохотити його до справжньої науки та збудити бажання згодом позмагатися і взяти над мудрими мужами гору. Тоді понократ склав план кожного його дня так, щоб Гаргантюа щогодини, ба навіть щохвилини, навчався чогось корисного, потрібного, зміцнював тіло і загартовував дух. Тепер Гаргантюа вставав у четверті ранку і йшов із понократом на прогулянку. Коли вони поверталися, Гаргантюа вдягали зачісували, напахчували парфумами, а понократ тим часом. Повторював з ним те, чого вчив наперед. Повернувшись додому, вони розстиралися, перевдягалися і сідали обідати. За обідом Читали вголос що небудь цікаве про славну минувщину і весело між собою гомоніли. Мова йшла про властивості, особливості, походження і корисність усього, що подавалося на стіл хліба, води, вина, солі, м'яса, риби, городини, садовини, зілля, про те, які з них готуються страви. Водночас Гаргантюа вивчав відповідні уривки із Плінія, афінея, діоскоріда, Юрія Полукса, Галена, Порфирія, Опціона, Полібія, Геліодора, Арістотеля, Еліана та інших великих учених, філософів і письменників. Далі повторювали вранішню науку, а тоді Гаргантюа, посмакувавши айвовим варенням, чистив зуби стовбуром мастикового дерева і умивався. На стіл клалися карти, але не для гри. А для всяких дотепних арифметичних забав. У такий спосіб понократ навчав Гарганцюа любити числа, і той щодня по обіді та по вечері охоче брався за арифметику, геометрію, астрономію. По недовгім часі він уже добре знався на цих науках. Він також учився грати на музичних інструментах арфі, лютні, спінеті, флейті, віолі й тромбоні. Потім Гаргантюа разом із своїм конюшим гімнастом вправлялися у верховій їзді. Він об'їжджав різних коней, огрів, арабських скакунів, першеронів, пускав їх чвалом, вольтежував, перестрибував через рівчаки, через бар'єри, круто завертав праворуч і ліворуч, робив курбети, скакав по колу. Він мав довжелезний, міцнющий спис якого було ні зігнути, ні зламати, і трощив ним ворота, пробивав панцири, валив дерева, нанизував на нього кільця, сідла, кольчуги, латні рукавиці. Він робив це так швидко і вправно, що в усьому Парижі ніхто не міг би з ним позмагатися. Вправлявся ґарганцюа із алебардою, еспадроном, шпагою кинджалом. Бився в кольчузі і без кольчуги зі щитом і без щита, обгорнувши руку плащем. Інколи Гаргантюа їздив верхи на полювання. Він полював ведмедів, оленів, касуль, сарн, вепрів, зайців, куріпок, фазанів, тетеруків. Він грав у м'яча, підкидаючи його догори ногою або кулаком, бігав, стрибав, але не з розгону і не на одній нозі. А плигав через рівчаки, через паркани, вибігав по стіні на шість кроків угору, аж до вікна, якого можна було торкнутися з землі лише списом. Гімнаст сказав, що коли гарганцюа вивчиться так бігати і стрибати, він може вирушати в будь-який воєнний похід. Він плавав долі черева, горі черева, на правому й лівому боці. Він так добре навчився плавати, що міг переплести сену з допомогою самих лише ніг і, піднявши одну руку високо над головою. Бувало, так він доправляв на другий берег яку небудь книжку, не намочивши жодної сторінки. Він вилазив на судно, тримаючись тільки однією рукою, і знову кидався в воду. Знову вилазив на судно. Ставав біля стерна і вів його швидко, повільно, за течією, проти течії, зупиняв посеред шлюзу, однією рукою стернував, другою веслував, піднімав вітрила, видирався по линвах на щогли, бігав по реях. Зійшовши на берег, мчав на гору, вмить з неї спускався, вилазив на дерева, стрибав із крони на крону, ламав товсте гілля, мов той мілон. Орудуючи двома гострими кинджалами і двома міцними залізними прутами, спритно, мов щур, вибирався на дах будинку і так само спритно спускався. Він метав дротика, залізного бруса, списа, рогатину, алебарду, каменюку, напинав лука, сам один заводив арбалета, цілився з пищалі. Ставив на лафет гармату, стріляв на стрільбищі в картонного птаха згори вниз, знизу вгору, спереду, ззаду, збоку, до високої вежі прив'язували линву, яка звисала двор. Після всіх цих вправ Гаргантюа мили, розтирали, перевдягали, і він неквапом правився додому. Поки на кухні готували обід, ще раз повторював уроки, тоді сідав до столу. Страви були прості, і їй він небагато так, щоб тільки не млоїло під грудьми. Але за вечерею Гаргантюа їв до схочу і довго не вставав з-за столу. За вечерею повторювали те, що вчили в обід, опісля заводили розумну і приємну бесіду, потім співали під музику, іноді грали в карти і в бабки, а часом йшли навідати яких-небудь учених мужів або мандрівників, які наблукалися по світах. Перед тим, як лягти спати, виходили на балкон і споглядали місяць на небі, зірки і планети. Потім Гаргантюа востаннє переповідав понократові все, що прочитав, вивчив, побачив, почув, осягнув, зробив за день і нарешті вкладався спати. Понократ водив свого плеканця по місту. Вони заходили в майстерні, де плавлять метал і виливають гармати, навідували карбувальників, різьбярів, золотарів, гранельників, діамантів та самоцвітів. Алхіміків, монетників, годинникарів, дзеркальників, друкарів, фарбарів, всяких інших ремісників бували і в килимових, шовкопрядних, ткацьких майстернях. Понократ сказав, що добре знати ремесло це краще, ніж мати спадщину. Тож ґарґантюа вивчав ремесла і знайомився з розмаїтими в них відкриттями. Ходили понократ та ґерганцюа і на публічні лекції. На урочисті відправи, на змагання з риторики, слухали виступи знаменитих адвокатів та проповідників євангелістів, бували у фехтувальних залах, там Гаргантюа змагався з багатьма майстрами-фехтувальниками і доводив, що він володіє шпагою та еспадроном не гірше, а краще за них. Вони заходили в крамниці продавців зілля, аптекарів, Роздивлялися коріння, зілля, трави, листя, смоли, насіння, чужоземні масті і заразом вивчали способи їх підробки. Вони дивилися на акробатів, жонглерів, штукарів. Ґарганцюа приглядався до їхніх стрибків і вихилясів і прислухався до балачок. Отак ранок від ранку, день від дня, вечір від вечора, вчився ґарганцюа. Засвідчуючи, що він юнак, розумний, кмітливий і швидкий на тяму. По правах наука давалася йому важко, та згодом він став ловити все з пів слова, Мов би й не вчився, а бавився так було йому весело, легко й любо. Щомісяця, вибравши ясний погідний день, понократ вів гарганцюа за місто. Він розумів, що його плеканцеві треба часом порозкошувати на дозвіллі. І ґерґенцю робив те, що хотів, дурів, качався в траві, вистрибував, витанцьовував, горлав пісень, розоряв пташині гнізда, ловив перепілок, раків, жаб. Потім вони сідали десь у холодку на м'якій травиці і проказували на пам'ять вірші Вергілія або Розділ шостий ПРО ТЕ як лернейські пекарі посварилися з пастухами Грангузьє і як це призвело до кривавої війни, Наближалася осінь. І в маєтку Грангузьє батька ґарґентюа, ось ось мав початися винозбір. Пастухи день і ніч пильнували виноградник. Стерегли від лихих людей а надто від шпаків. Одганяли їх повсякчас, колошкали. Якось повз нього на десяти чи дванадцяти підводах їхали пекарі з міста Лерне, везли продавати пироги у парільє. Пастухи Грангузіє, як не раз уже бувало, попросили продати їм пирогів за базарну ціну. Та пекарі ні сіло, ні впало, почали насміхатися з пастухів. Обзивати їх паскудниками, пройдами, шахраями, блазнями, здирниками, старцями, задаваками, жевжиками, дурнями, чуперадлами, а наостанок сказали, що пироги для таких гольціпак надто вишукана страва. Вони, мовляв, обійдуться і вівсяними коржами з половою. Вислухавши ці образи, один із пастухів, чесний, і достойний хлопець фрож'є, лагідно сказав Чого це ви нас дьохтем поливаєте? Адже досі ви завжди продавали стільки пирогів, скільки ми просили. Хіба ж добрі сусіди так чинять? А коли ви приїздите до нас купити нашої добірної пшениці, з якої мелите борошно на хліб і пироги, хіба ми вам відмовляємо? А ми ж хотіли ще й винограду вам дати без грошей. Проте, як ви вже завелись на колотнечу, то затямте, хто за дьоготь береться. Той у дьоготь і вбереться. Ми й самі дамо собі раду. Як прийдеться задніх, не пастимемо. Недарма ж бо кажуть, хто кому лиха зичить, сам лиха діждеться. Раками присягаюся, ви ще про це пожалкуєте. Вислухавши фрож'є, обізвався Марке Великий берлоносець братства лернейських пекарів. Ти ба як розходився. Проса на ніч переїв, чи що. Йди лишень сюди, я почастую тебе пирогами. Фрож'є, гадаючи, що Мерке хоче продати йому пирогів, спокійно підійшов і дістав гроші. Та Марке враз шмагонув його по ногах батогом, аж криваві рубці повиступали і хотів був дати драла, та фрожє заволав не своїм голосом Пробіч. І пожбурив у крибника здоровенним кийком. Як на гріх, влучив самісіньку голову. Марке впав на землю. На галас збіглися селяни, які недалечко в гаю збивали з дерев горіхи довгими палицями. Та й ну молотити пекарів як не достигли жито. Тут надбігли зі своїми пращами інші пастухи, і на пекарів посипався град каміння. Пекарі кинулися тікати, та пастухи швидко їх наздогнали і відібрали дюжини з п'ять пирогів. Але це не був грабунок. За пироги вони заплатили, ще й дали ларнейцям горіхів та три корзини солодкого винограду. Пекарі підвели Марке, у нього була розбита голова, посадили на коня і поїхали далі, але вже не в парільє, як намірялися, а назад у лерне. По дорозі вони кляли пастухів і нахвалялися помститись. А пастухи й пастушки тим часом посідали кружка і стали наминати пироги та виноград. Вони згадували хвальків пекарів і сміялись з них, мовляв, не пощастило бідолахам, бо певно, не на ту ногу сьогодні вранці ступили. Зділ сьомий. Проте як лернейський король пікрохоль віроломно напав на Грангуз'є. Повернувшись до Лерне, пекарі відразу побігли в капітолій скаржитися на пастухів Грангуз'є королеві пікрохолю третьому. Вони тицяли йому під ніс поламані корзини з понівеченими покришеними пирогами, вимахували подертими шапками та пошматованими плащами. Показували на марке з перев'язаною головою і волали, що все це накоїли паскудні підданці Ґрангузьє. Король, вислухавши їх, розшаленів, і той ж митці звелів кинути по своєму краю бойовий клич. Всім чоловікам, при повному обладункові та при зброї опівдні зійтися на ринковий майдан. Хто не з'явиться, піде на шибеницю. Сам пікрохоль. Під гуркіт барабанів побіг оддавати наказ, щоб усі гармати поставили на лафети, розгорнули бойові знамена і готували спорядження. За обідом пікрохоль призначив полководців На чолі авангардного загону мав стати пан Миршав'єн. У цьому загоні було 16 тисяч 14 пищальників. Та 35 тисяч 11 вільних стрільців. Командувати артилерією наставили графа хвальконю. Міцна була артилерія аж 914 важких мідних гармат, гармат подвійних, василісків, бомбард, фальканеців та всяких інших малих і великих гармат. Ар'єргард було віддано під оруду герцога пограб'є. Головними силами мав командувати сам пікрохоль і принци. Коли військо було зібране, споряджене, пікрохоль вислав вперед триста вершників на чолі з бароном ненажером подивитися, чи нема де засідки. Повернувшись, вивідники доповіли, що скрізь все мирно і спокійно. Шикуйсь, здіймай знамена. Скомандував король пікрохоль Кроком руш. Провчимо паскудних пастухів поганця ґрандгузьє, помстимося їм. Отак орда пікрохольців вирушила у похід. На своєму шляху вони не проминали ні багатого, ні бідного, ні божого храму, ні людської оселі. Різали биків, корів, свиней, овець, кіз, гусей, качок, курей. Збивали горіхи, трусили яблука, груші, персики сливи, рвали виноград. Люди покірно піддавалися насильству і тільки про єдине благали, щоб напасники не вбивали їхніх дітей, не забували про те, що з незапам'ятних часів Грангузьє і пікрохоль були друзі й добрі сусіди, що вони ніколи один одного не кривдили. Та пікрохолеві вояк. Розділ восьмий Про те, як чернець Жан Нищитель урятував монастирський виноградник, Так сунуло пікрохолеве військо по краю Грангузьє. Вони руйнували і вигублювали все навкруги, аж поки дісталися сеї. І тут солдати грабували і вбивали чоловіків, жінок і дітей. Цупили все, що тільки під руку їм трапляло, нічим не гребували. По краю саме ходила пошесть, чума, та хоч би одного з душогубів вона схопила. Люди дивом дивувалися, тільки руками розводили. Спустошивши се її, солдати повернули до монастиря, підступившись, побачили його взято на міцні замки і засуви. Військо подалося далі. Однак залишило під монастирськими мурами сім загонів піхоти та сотні дві списоносців. Ті заходилися бити кам'яні мури списами. Незабаром проломили їх, вдерлися в монастирський виноградник. Чинці розгубилися, аж розуму стерялися, потім кинулися до дзвонів і закалатали так, що самі мало не поглухли від бемкання, а тоді стали вервечкою. І пішли до церкви, наспівуючи псалми й молитви. В тому монастирі жив чернець Жан, на прізвисько Нищитель. Моцак, спритник, відчайдух, розумака й веселун цибатий, носатий, горлатий, на всякі штуки й витівки мастак. Одне слово, чернець першорядний, чернець незрівнянний, чернець вельми достойний, над усі чинці чернець. Отож цей Жан Нещитель. Почувши галас у винограднику, вийшов на подвір'я подивитись, що сталося. Побачивши, що якісь чужі вояки рвуть виноград, нищать і виривають з корінням кущі. Жан побіг у церкву, де ченці й досі бубоніли молитви, здіймаючи руки до неба. Знайшли, коли молитися. вигукнув брат Жан. Ну, а як уже співати, то чом би не цієї. Прощавай наш винограде, прощавай навіки. Бодай би на мене перелоги напали, коли наш виноградник не гине. По ньому гасають, гарцюють лихі люди. Тепер кілька років доведеться самі лише хвостики збирати. Що ж ми не бараки, тоді питимемо? Чого сюди припхався цей п'яничка, обізвався настоятель. Одведіть його в буцегарню. Адже він перебив нам відправу, ще й блюзнити насмілився. Та я й без вас, превелебний отче, знаю, що не гоже перебивати ні святу молитву, ні добрий бенкет, відповів брат Жан. Однак знаю і те, що до вина ви Ласі, не раз бачив, як по обіді келишок перехиляли. Жоден шляхетний чернець од вина не відмовиться, так воно споконвіку в нас чинців ведеться. Отож я й кажу. Молитви ваші зараз допоможуть як мертвому кадило. Треба вигнати ворога з виноградника. За мною вперед. Хай мене спалить Антонів вогонь, якщо я дозволю хоч раз сьорбнути вина тому з вас, хто зараз не побіжить виганяти напасників з виноградника, адже виноградник це скарб нашого монастиря. Ба що я згадав? Святий Фоманг! Брат Джан скинув із себе сутану, схопив здоровенну поперечку від хреста, помчав до виноградника і заходився гамселити нею крохольців. Заскочив їх зненацька. Вони кинули свою зброю під мури, коли вдерлися у виноградника, тож і боронитися не були годні. Ну і ловко шорудував брат Джан поперечкою від хреста. І за спис вона йому правила, і за кийок, і за добню. Вороги падали на землю, мов стиглі груші з дерева, а він нікому не давав пощади. Присягаюсь, відколи світ світом не бувало ще такого побоїща. Одні вояки кричали Свята Варваро. другі молали Святий Георгію. Треті стогнали Свята недоторко. Всі! Благали порятунку в якогось святого чи в святої. Одні вмирали мовчки, інші щось булькотіли, але не вмирали. Одні вмирали говорячи, інші вмираючи, говорили, а ще інші вимагали Висповідника мені, висповідника, каюсь, Господи милосердний, тобі віддаю дух свій. Почувши це, Настоятелі братчики вибігли з церкви, побачивши, що ворожі солдати лежать на землі, хто вбитий, хто поранений, деякі ченці заходилися їх сповідати, а решта не такі богобоязливі, поскидали сутани, схопили ножі для лущення горіхів і собі почали нищити ворогів. Отак, брат Жан. Розділ дев'ятий Про ТЕ як Грангузьє збирався на війну з королем Пікрохолем. Поки Жанний щитель змагався з солдатами, що вдерлися в монастирський виноградник, пікрохоль, перейшовши з військом вецький брід, опівночі підступив до ларош Клермо і став на нічліг. Уранці він приступом взяв міський вал. Фортецю замок і засів у ній. Один із пастухів рангузьє, дізнавшись про це, прибіг до свого володаря і розповів, що король пікрохолі із солдатами захопив і спустошив майже всю околицю. Цілів тільки виноградник у сеї, бо мужній черне Жанний вчитель його оборонив, поклавши силу селену пікрохольців. Лишенько. вигукнув добряк рангузьє. Що я сплю? Чи я, марю? Пікрохоль, мій давній, щирий приятель, мій далекий родич, пішов проти мене? Чи таке видано, чи таке чувано? Хто ж це його підбив? Хто під'юдив? Царю небесний, заступнику й рятівнику наш, поможи мені, навчи на Ніколи не чинив я пікрохолеві ніякого зла. Земель його не грабував. Собі не забирав, жодного його підданця дошкульним словом не зачепив. Навпаки. Я завжди допомагав йому грішми, військом, добрими порадами. Певно, лихий його попутав, коли він міг отак підступно на мене напасти. Людоньки добрі, та невже оце на схилі віку доведеться натягати панцир на кволі й натомлені плечі? Невже доведеться взяти в тремтячі руки меча та списа? Щоб захистити своїх бідолашних підданців. Адже їхньою працею годуюсь і я і син мій, і всі мої кревні. Ні, не хочу я воювати з пікрохолем. Спробую його вмовити, ублагати, власкавити, вмилосердити. Такий мій рішенець. Грангузія скликав раду. Обміркувавши все гарненько. Його придворні сказали, що треба вирядити до пікрохоля, тямущого і спритного посланця, аби той допитався, чому король так розсердився, чому так зухвало вдерся у володіння свого давнього приятеля. Крім того, вони радили послати гінця з листом до Гарганцюа, просити, щоб той повертався додому і допоміг батькові відвести біду, яка на нього неждано нагадано впала. Грангузія послав у Париж одного із слуг. А до пікрохоля в Ларош Клермо поїхав Ульріг Галле, кмітливий і розважливий дворянин. Перебравшись через брід, Ульріг Гале, зайшов до мірошника напитися води і хвилинку відпочити. Мірошник розповів, що пікрохольці все в нього забрали, добре хоч самого живим лишили. Ваше вельможнесте, сьогодні ви вже краще до Ларош Клермо не їдьте. Сказав під кінець мирошник. Можна наразитися на нічний дозор, а від цих песиголовців годі чекати жалю. Ульріх Гале послухався Мирошника і заночував в нього. Рано вранці він зі своїм сурмачем під'їхав під браму фортеці. Сурмач засурмив, вийшли вартівники. Прошу вас, пропустіть мене до короля, мовив Ульріх Гале. Я маю від Грангузія доручення з ним поговорити. Вартівники доповіли Пікрохолові, який гість до нього приїхав, та король не дозволив пустити його в фортецю. Він вийшов на мур і спитав Ну, то про що ти хочеш зі мною говорити? Ульріх Гале статечно привітався і почав свою промову. Він казав, що ґрангузьє. Зроду не завдавав пікрохолеві прикростей, ні словом, ні думкою, ні ображав. Завжди жив з ним в мирі, злагоді, жодному прохання не відмовляв. Він благав пікрохоля схаменутися і не йти війною на грангузьє, а скінчив Ульрі Гале так Прошу вас, повертайтеся до своїх володінь. По дорозі не чиніть ніяких неподобств, ніякого насильства. До того ж, заплатіть тисячу золотих. За ту величезну шкоду, якої ви заподіяли Грангузьє. Пол... Вислухавши Ульріха Гале, пікрохоль відповів йому, що. Ану, лиш прийдіть. А ну, лиш візьміть мої вояки, всі, як один хлопці молодці, напечуть вони вам пирогів до смерті, пам'ятатимете. З тим ульрік галей повернувся до свого володаря. Він побачив, що Грангузьє стоїть навколішках і молиться, благаючи бога навернути Пікрохеля на розум і вгамувати його гнів. Побачивши посланця, Грангузьє спитав Ну, друже, які ти приніс мені вісті? У Упікрохаля справді глуст за розум завернув. Видно, господь од нього відступився, таке верзе, ну просто вуха в'януть, як його слухаєш. Та хоч сказав він, чого напав на мій край? допитувався Грангузьє. Ні, не сказав. Правда, він щось варнякав про пироги якісь. Може, його пекарі посварилися з вашими пастухами? То треба довідатися, що там сталося, а тоді вже й остаточний рішенець приймати, сказав Грангузьє. Він послав слуг до околиці розпитатися, чи не було сварки між ларнейськими пекарями та його селянами. Повернувши слуги, сказали, що пастухи взяли у пекарів корзину пирогів і вперіщили головного пекаря Марке кілком по голові, але Марке Перший. Розпочав бійку, шмагонув батогом по ногах пастуха фрож'є. А за пироги пастухи заплатили, ще й винограду пекарям дали. Грангузьє знову скликав своїх придворних на раду. Ті, вислухавши його, в один голос сказали не на мир, заповідається, на війну. Однак Грангуз'є заперечив, коли вони пересварилися тільки через пироги. То я спробую владнати справу по доброму. Дуже мені не хочеться воювати. Він спитав, скільки пирогів узяли пастухи в лернейців, і, почувши, що п'ять дюжин, звелів напекти їх п'ять возів, один віз пирогів, замішаних на найкращому маслі, на найсвіжіших жовтках, приправлених шафраном та іншими присмаками для головного пекаря Марке. Потім Грангузьє відсипав 700 тисяч золотих і написав дарчу самому пекареві Він, Грангузьє, дарує пораненому містечко Помпадьєру. Відвести все це Грангузьє доручив тому ж таки Ульріхові Гале. По дорозі Гале згадав слугам нарвати аїру і комишів, заклечити всі вози і дати в руки кожному візникові по комишині. Сам теж взяв комишину. Хотів засвідчити, що вони мирні посланці і приїхали з миром. Під'їхавши під фортечну браму, Гале сказав артівникам, що він привіз пікрохолові дарунки від Грангузьє. Та король навіть розмовляти з ним не схотів. Він звелів передати те, що посланці хочуть графові хвалькою. Той саме ставив на мурі гармату. Мось, пане. звернувся Гале до хвальконю. Мій володар Грангузьє повертає вам пироги, щоб покласти край нашій чварі. Наші пастухи взяли у вас п'ять дюжин пирогів, і то не задурно за плату. Та ми повертаємо не п'ять дюжин, а п'ять возів пирогів, один віз для марке, бо ж пастухи його покалічили. Щоб він не держав на нас серця, Грангузьє дарує йому ще сімсот тисяч золотих на лікування, а на додачу містечко по з'єру. Отже, просимо вас живімо в мирі й злагоді. Повертайтеся собі в Лерне і звільніть нашу фортецю. Хвальконю переказав пікрохолеві слова гале і повів із ним таку мову. Ну, нагнали ми на них страху, в рангузіє певно, й дух вп'яти заліз. Ваше величнесте, моя думка така. Пироги й гроші ми в них візьмемо, але з фортеці ані руш. Вони що? забевзів нас мають. Пирогами піддобрити хочуть, а все тому, що ми досі по людському з ними обходились і не гнули кирпи ані трохи. Ось вони й розперезалися, всяку шану до нас утратили. Правду ти кажеш. вигукнув пікрохоль, їх треба добряче провчити. Одне тільки мене турбує харчів у нас маловато, провадив хвальконю. Якщо ґринкузія нас обложить, то я собі всі зуби повириваю, аби їсти не хотілося. Хіба що строє залишу. І хай би всі наші так само зробили. Та ні, ні, заперечив Пікрохоль, Провіанту нам стане надовго. Власне, чого ми сюди прийшли? Запихатися чи воювати? Ну, звісно ж, воювати. Проте, коли в череві вітер гуляє, то й зброя з рук випадає. Голодне черево нічого не слухає. Годі теревенити, сказав Пікрохоль. До діла. Найперш Забери в них те, що вони нам привезли. У посланців забрали пироги, гроші, дарчу на помпад'єру, вози, волів, а їх самих вирядили додому. Грізно. Розділ десятий Про те, як пікрохолеві підданці намовляли його завоювати весь світ. Коли вози з пирогами було розвантажено, до пікрохоля завітали герцог свиняй, граф Бешкетон і воєвода ШмаркоНЕ. Привітавшися, вони повели таку мову Ваше величність, ми певні, ви будете наймогутнішим в світі володарем, самому Олександрові Македонському не зрівнятися з вами. Тож ось яку пораду ми зважимось вам дати. Залиште в цій фортеці невеличкий загін, а решту війська поділіть навпіл. Половина хай йде на рангузіє? В першому ж бою він буде вщент розбитий. У Грангузія ви добряче поживетеся, адже грошей в того мужлая, хоч греблю гати, не те що в шляхетного владаря. У того й найдрібнішої монети в кишені не знайдеш. Складати гроші самі лиш мужлаї годні. Справжнім вельможем це не до лиця. Друга половина війська хай вирушає на Оні, Сантонш, Ангумуа та Гасконь, а також на Перігор, медок і ланди. Опору ніхто не чинитиме, це безперечно. Отже, військо візьме всі міста, замки й фортеці. В Байоні, в Сен-Жан де люс і Фентерабії воно захопить всі кораблі. Потім войовники на чолі з вами допливуть до Португалії і розграбують всі прибережні міста аж до Лісабона. Присягаємось, іспанці здадуться без бою, бо ж усі вони шалапути і Бовдури. Потім. Ви пройдете гібралтарською протокою і там на довічну про себе згадку зведете два стовпи, ще вищі, ніж Геркулесові, а протоку назвете Пікрохолевим морем. От тоді вже і Барбароса схилить перед вами коліна. Я його помилую, сказав Пікрохоль. — А чого ж? Тільки його конче треба буде навернути в нашу християнську віру. Далі ви захопите королівство, Туніське, Гіпське, Алжирське, Бону, Кірену, всю Барбарію. Далі загарбаєте острови Майорку, Менорку, Сардінію, Корсіку і інші острови Лігурійського і Балеарського морів. Пливучи вздовж лівого берега, ви заволодієте всією Нарбонською Галією, Провансом, землями Аллоброгів, Геноєї, Флоренцією, Луккою. А там уже і до Рима недалечко, його висока привилебність папа, так певно перестрашиться, що й дуба вріже. Честю своєю присягаюся, я не буду цілувати йому черевика. вигукнув Пікрохоль. — Коли ви завоюєте Італію, велидалі лукаві радці, — то, звичайно ж, пограбуєте Неаполь, калабрію, Апулію, Сіцілію, а заразом і мальту. Уявляємо собі, як прилякаються оці нікчемні воякири царчата. Дух у них враз в п'ятий вскочить, а далі й під землю чкурне. О, я не від того, щоб податися звідти в Лорето, сказав пікрохоль. Ні, ні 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 ні. Це ви зробите, коли вертатиметеся назад. Спершу вам треба взяти кріт Кіпр, Родос. Кланські острови і вдарити по мореї. І тоді вже кінець Єрусалимові. Хіба ж можна порівняти вашу могутність із Султановою? Я знову зведу там храм Соломона, мовив Пікрохоль. Ні. Ви муситемете квапитись. Ви ж повинні будете захопити всю Малу Азію, карію, Лікію, Памфілію, Кілікію, Дідію, Фрігію. Мізію, віфінію, сарди, Адалію, Самагерію, Кастамун, Лугу, Себастону, да самісінького єфрату. А Вавилон, і гору Сінай ми побачимо. Та навіщо вони вам? Досить і того, що ви перетнете Гірканське море, а потім дві Вірменії та три Аравії. Схаменіться. А то чому? Там же пустизна. Юліан Август сконав там з військом від Спраги. Нема клопоту. На Сирійському морі у вас стоять дев'ять тисяч чотирнадцять великих суден з чудовим вином. Вони припливуть у яфу. Туди ж приженуть два мільйони двісті тисяч верблюдів та тисячу шістьсот слонів. Робота йому буде. Воно захопить британь, Нормандію, Фландрію, Брабанте, Ну, Голландію і Зеландію. Воно перейде по тілах швейцарців та Ланцхнехтів, рейн. А частина його тим часом завоює Люксембург, Лотарінгію, Шампані Савою, аж до Ліона. І там з'єднається з вами, бо ви. Після всіх ваших морських звитяг уже встигнете повернутися. А тоді все військо нападе на Прусію, далі на Польщу, Литву, Росію і по недовгім часі захопить усі країни до самісінького льодовитого океану. Карманію, Сірію та Палестину. Я подарую вам в нагороду за вашу вірність і відданість, сказав Пікроль. Ваше ти Стекрасно дякуємо. Дай вам Боже до віку благоденствувати. Слухаючи цю розмову, обізвався Ехефрон, немолодий дворянин, що бував у всяких бувальцях. Боюсь я, щоб усі ваші плани не скінчилися тим, чим скінчилися мрії одного голодного шевця. Знайшов він глек із молоком і розмріявся над ним, мовляв, і випити молоко можна, й продати, а глек перекинувся і розбився. Швець як був, так і лишився голодний і бідний. Навіщо вам всі ці перемоги? І коли настане їм кінець? Як настане кінець, ми вернемось додому і відпочинемо від трудів, сказав Пікрохоль. А що як не вернетесь? Адже шлях ваш буде вельми небезпечний, а який тривалий. Та, може, краще відпочити тепер, не починаючи всіх цих походів. Та що ви кажете, зневажливо вигукнув Бешкетон. По вашому, нам треба посідати біля вогнища і разом із жінками весь свій вік прятку крутити або перла на нитку нанизувати. Хто боїться небезпеки, той ні коня, ні осла не здобуде, сказав великий мудрець Соломон. Але ж Морольф йому на це відповів хто наражає себе на надто велику небезпеку, той і осла, і коня втратить, заперечив Ехефрон. Ну, годі про це. вигукнув Пікрохоль. – Що далі? Я нічого не боюся, крім отих клятих легіонів А Ану ж, як ми будемо в Месопотамії? Вони вдарять по нас із тилу що тоді? Тільки й діла, озвався шмарконе. Віддасте московитам короткого, але грізного наказа, і під ваші знамена стану 450 тисяч бравих бувалих солдатів. Ото наставили б мене туди намісником. А? Я б їм показав.